Прихильники Порошенка святкують, виборці «Слуг народу» плачуть, Крінж TV розводить руками. Десь такі емоції щоразу викликає наше відео, коли на огляд потрапляє черговий одіозний персонаж керуючої партії країни, або ж так званої монобільшості. Щоб у вас не складалося хибне враження, в тій же ж партії «Слуг народу» є багато гідних представників, що чесно виконують свою роботу на посаді депутатів або ж чиновників. Чи то занадто чесно, накопичуючи бюджет Тернопільської області за місяць. Слідчі ДБР затримали керівницю Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи. Тетяні Крупі повідомили про підозру в незаконному збагаченні. Вирішується питання щодо обрання їй запобіжного заходу. Проте сьогодні розмова не про корупцію, яка безумовно шкодить, а про дещо інше. Ще до початку повномасштабного вторгнення, коли розв'язана Росією війна вже тривала, серед можновладців було чимало відвертих колаборантів та попаяних на совку кретинів. Вони з ностальгією смакували час проживання країни в тюрмі народів, апелюючи, що раніше було краще з оцим от всім смачним морозивком і ковбаскою по 2,20. Шкода тільки, що їх нікуди не привозили, але в головах у тих людей настільки було насрано, що вони підмінювали бажане за дійсне, відверто підіграючи нашому ворогу. Всі оці наративи про великую страну, которую розвалили, мають корені з Російської Федерації, що всіма правдами і неправдами хоче знову нас заштовхнути у величезний концтабір. Сьогодні у випуску ми поговоримо саме про такого персонажа, який, якщо не відкрито, то опосередковано готував нас до окупації, видаючи себе за блогера та історика. Привіт, мої дорогі друзі! Так саме історика, ще більше водячи в оману довірливих виборців, які в результаті і віддали свій голос за новоспеченого депутата. А от що з цього вийшло, де той чоловічок зараз та як він впливає на життя нашої країни, сьогодні ми з вами і дізнаємось. Отож, зустрічайте! Депутат Верховної Ради, що складає гідну компанію Дубінському та Дмитруку, чоловічок, що не має дому, але все ж багатий, випадковий вибір громадян через те, що він нібито блогер, та цього разу проросійський політик, чи, як не дивно, під санкціями тієї ж Росії, Максим Бужанський. А перед тим, як ви зрозумієте, чому персонаж цього випуску не має дому, бо там зашифрований жарт Бужанський-Бомжанський, так, я досі жартую як п'ятикласник. Підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, що це знову не той персонаж, розбір якого ви би хотіли побачити. Ви на каналі Крінж TV, за можливості підтримайте нашу працю матеріально на будь-якій зручній для вас платформі. Опис для цього ви знайдете під відео. А ми поїхали! Максим Аркадійович Бужанський народився 24 листопада 1974 року в місті Дніпро в родині інженерів. Батько з красномовним другим іменем Мойсей людей по постелі не водив, але був учасником Другої світової війни та навіть отримав декілька нагород від тодішньої влади. Навчався Бужанський в місцевій школі номер 79, а після її закінчення вступив у Дніпропетровський Державний інститут інженерів залізничного транспорту. По закінченні вишу та отриманні спеціалізації інженера-мостовика Бужанський не пішов працювати за фахом. І, якщо чесно, одному йому відомо, чим він займався на початку 90-х, оскільки у відкритих джерелах досить мало інформації про той буремний період. Що достеменно зрозуміло, так це те, що майбутній нардеп працював в охоронній фірмі, що було на той час досить ризикованим, проте прибутковим ділом. Але чи був Бужанський заплямований криміналом? Тут важко сказати, оскільки прямих доказів тому немає, принаймні станом на епоху після розвалу Сумка. А от на початок 2000-х про майбутнього депутата таки є цікава інформація, і не те, щоб вона позитивна. Так, за словами дніпровського громадського діяча, такого собі Дениса Селіна, у архівах поліції зафіксовано, що 2004 року Максим Бужанський проходив по справі крадіжки, а ще згодом був оголошений у розшук. Чим закінчилась справа, там не зазначено, проте з біографії чиновника зрозуміло, що за гратами він не сидів, тому і наслідків для цього жодних не було. Також майже через 10 років, в 2013-му, правоохоронцям надійшла заява від колишньої дружини Бужанського за нібито її побиття та погрози розправи. Жінка звернулася з ушкодженнями обличчя, але справа так і не дійшла вище відділку поліції. Через рік 2014-го історія повторилася, дружина знову звернулася до правоохоронців, але також безрезультатно. Сам Бужанський прокоментував, що це все фейки, а оскільки вони випливли на поверхню напередодні виборів, то це чорна піар-компанія опонентів. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Після роботи в правоохоронній фірмі Максим Бужанський влаштовується на роботу в компанію по роботі з рекламою та за деякими даними стає її співвласником. Все це відбувається в період Революції Гідності, і до того про Бужанського практично нічого ніхто не знає. Ну, є такий собі чоловічок з Дніпра, ну і Бог з ним. Проте все змінюється, коли Максим Бужанський пробує себе як блогера, починаючи робити дописи в соцмережі Facebook. І що найвеселіше, славу йому приносять саме скандальні пости про Революцію Гідності, де Бужанський мало не боготворить Януковича, називаючи вважаючи його легітимним президентом, а протестувальники, в свою чергу, засуджують, настерігуючи за Совком. Вот те, кто вдруг начали рассказывать, что давайте продолжим, я про Никиту Потураева, дискриминацию русскоязычного населения, Александр знает, о чем я говорю, потому что у нас есть 6% избирателей во Львове, ничтожная цифра, но наш избиратель проголосовал даже во Львове, зная, что мы за справедливость для всех. І все це відбувається на фоні анексії Криму та розв'язання війни на Донбасі. Пізніше, як стверджує сам Бужанський, він починає детально цікавитись історією і навіть пише 2 книжки. Ні, не такі, як свій час написав Янукович, а реально видає 2 публікації під назвою «Історія світу у 88 главах» та «Історія для ледачих». Я навіть знайшов їх в інтернеті, але не думаю, що рекомендуватиму це купувати, враховуючи, скільки проросійської дичини там написано. Краще придбайте книжку МС-5 з його легендарними цитатами, користі буде значно більше. Як би там не було, Макс Бужанський через свою відверту ватну позицію, дописи в Фейсбуці та публічну діяльність набуває статус такого собі блогера. І звісно, що його починають запрошувати в ефіри, де потрібні різного роду совкодрочери. Мається на увазі телеканали, які мали таку собі славу, були заангажованими, а їх кінцевими власниками виявилися відверті покидьки, як от Віктор Медведчук із його товаришем Тарасом Козаком. В ефірах цих ток-шоу Бужанського запрошували як нібито експерта, просячи першого розповісти свою думку щодо, наприклад, закону про декомунізацію. Звісно, що Бужанський всіма силами вигороджував назви в честь сумкових виродків і всіляко впирався в перейменування на прізвища реальних героїв країни. Насчет героїзації колаборантів, о которых ви говорите, смотрите, ну если очень хочется стать нерукопожатными во всем мире, то можно. Мы видели реакцию немецкого посла на марш фанатов СССРской дивизии Галичина. Я вже не буду казати, що блогер публічно називав Бандеру вбивцею і всіляко очорняв діяльність Української повстанської армії, яка боролася як з комуністичними загарбниками, так і з нацистською Німеччиною. А перших таки взагалі кошмарила ще 10 років після закінчення війни, намагаючись вибити ту червону погань з наших земель, яка ніяк не могла заспокоїтись. 2016 року Максим Бужанський отримує нагороду від мера Дніпра Бориса Філатова за заслуги перед містом як нібито історика та громадського діяча, хоча деталі цієї нагороди в інтернеті немає. А вона більше виглядає як куплена грамота напередодні виборів. І справді, трохи згодом з приходом Володимира Зеленського до влади відбуваються позачергові парламентські вибори, а партія президента під назвою «Слуга народу» оголошує про набір мало не будь-кого бажаючого стати народним депутатом. Оскільки Максим Бужанський був не обділений амбіціями, то швиденько застрибив цей соціальний ліфт та балотується по власному 25-му виборчому окрузі міста Дніпро. Вартує додати, що Бужанський скористався так званою квотою блогерів, спеціальним списком від «Слуг народу», де набиралися саме публічні люди, яких хоч якось знають в інтернеті. Бужанський ідеально підходив на цю роль, хоч і ніс проросійську маячню, проте це мало кого хвилювало. Квота блогерів спрацювала ідеально, люди віддали свій голос за представників «Слуг народу», а Бужанський вперше потрапив під купол Верховної Ради. У патріотів країни та реальних публічних діячів одразу виникло достобіса питань до цієї особи, яка відверто саботувала закон про засади української мови і періодично городила проросійську дичину. Проте вибори зробили своє діло, а Бужанський приступив до обов'язків народного депутата. І першими ж його діями були саме заява про скасування закону про засади української мови, за що нардеп отримав шквал критики, але загалом не поніс жодного покарання. Свої дії він аргументував класично, якимись міфічними утисками російськомовних та подібною брехнею, яка в майбутньому стане приводом для вторгнення Російської Федерації на територію нашої країни. На цьому Бужанський не спинився і спробував протиснути у Верховну Раду закон, який би дозволяв народним депутатам говорити з трибуни свинособачою. Проте і ця ініціатива не увінчалася успіхом, а російськомовна щелепа нардепа знову ущемилася. Проте і це не було кінцем, оскільки Бужанський спробував внести правки в державний бюджет, щоб в наступному році дозволялося транслювати фільми, політичну рекламу та серіали російською, але і цього разу нічого не вийшло. А сам Бужанський отримав осуд навіть від колег по партії. Взагалі всі його дії були спрямовані на відверте зросійщення, і це ще не беручи до уваги, що поводив себе нардеп як рафіноване бидло. Так він умудрився обізвати журналістку тупою вівцею, а на дзвінки активістів відповідав зверху та хамовито. Новообраний «Слуга народу» Максим Бужанський назвав журналістку «Нового времени» тупою вівцею. Про таку характеристику представниці медіа одіозний нардеп висловив у власному телеграм-каналі. Вишенькою на торті цього цирку малороса було показоване вставання у Верховній Раді, коли вшановували пам'ять загиблої Небесної Сотні. Максим Бужанський не підняв свою дупу з крісла, за що мало не отримав на горіхи наступного дня від випадкових хороших людей, і змушений запевнити, що абсолютно по ділу. Да, слава Україні! Я бы хотел начать с того, что Рух честно солгал. Кто солгал? Рух честно. Ага. Я перепрошую, Максим, а чи можу я попросити вас перейти все ж таки на українську мову? Ну, тому що... Ви можете попросити мене що угодно, я буду говорити так, як я вважаю нужним. Хамовите ставлення не обмежилось відношенням до журналістів, оскільки Бужанський умудрився образити навіть власних виборців. Одного разу до нього звернулися з проханням з того ж 25-го виборчого округу, що біля однієї зі шкіл відкриті каналізаційні люки, а місцева влада з тим нічого не робить. Максим Бужанський відповів в своєму стилі, що батьки школярів – інфантильні довбойоби, раз самі не можуть на місці вирішити проблему. Ось така чудова комунікація з виборцями. 10 ліжків з 10. Одним словом, Максим Бужанський неодноразово отруював репутацію як власної партії, так і так званих нових облич, а всі його випади без наслідків сходили нардепові з рук. На початку повномасштабного вторгнення Бужанський на короткий період часу пропав з медійного простору, оскільки, як і більшість депутатів, з такою відверто неукраїнською поведінкою бояли за свої зросійщені дупи. Проте з часом, коли лінія фронту стабілізувалася та стало очевидно, що Росія не захопить Київ, Бужанський продовжив свою діяльність, проте вже без різких заяв в сторону української мови та декомунізації. Так, він ще там щось мямлив з приводу утиску російськомовних, але оскільки єдине питання зараз, чому ми так мало їх утискаємо, то проблема вирішилась сама собою. Бужанський і досі являється чинним депутатом Верховної Ради України. За його словами, виховує маленьку дитину та періодично дає інтерв'ю, щоправда називаючи себе проукраїнським політиком, коли йому згадують гріхи минулого, і вже не розкидається фразами щодо наших національних героїв. То хто ж такий, врешті-решт, Максим Бужанський? У нас у випусках було чимало депутатів чинної каденції Верховної Ради, висвітлюючи їх діяльність саме як народних обранців. Тут я зроблю ідентично, наведучи приклад виконаних обіцянок Максима Бужанського станом на сьогодні. Чи високий це показник? Очевидно, що ні. Ще враховуючи, що у передвиборчій програмі нардепа було не так і багато пунктів. Його антиукраїнська діяльність заслуговує окремого вивчення, оскільки вона підривала наш суверенітет ще до повноцінного нападу Росії на території України. Чи змінився у своїх поглядах Бужанський? Вирішувати вам. Проте змушений нагадати, народні депутати країни – це перш за все українці, які поважають нашу мову, історію та не підмінюють поняття, відбірюючи, до прикладу, село. Тому практика із соціальним ліфтом – це, звісно, добре. Але я перше би на екзамен з мови та історії України відправляв, щоб не повторювати таких помилок у майбутньому.